Порушення правил безпеки на виробництві – це основна версія вибухів і пожежі у російському Дзержинську. Цими вихідними там у повітря злетів завод «Кристал», де виробляли боєприпаси. Про жертви не повідомляють, але відомо, що медична допомога знадобилася майже сотні людей. Подробиці далі в огляді. Вибиті шибки і двері потужною вибуховою хвилею пошкодило майже 200 будівель у радіусі кількох кілометрів. Серія вибухів пролунала на заводі «Кристал» у Дзержинську Нижньогородської області. Спалахнула масштабна пожежа. Епіцентром став цех з виробництва тротилу, в якому був склад боєприпасів, зокрема і авіабомб. Место взрыва. «Кристалл», цех мономеров, здание 50Л. Вокруг разбросаны мины. Нужно разминирование. 16 людей опинилися в лікарні, 4 з них у тяжкому стані. Постраждали здебільшого працівники заводу, але і містянам довелося звернутися за медичною допомогою. Багатьох порізало битим склом. Тож загалом потерпілих майже сотня людей. Серед пошкоджених будівель майже сотня – це дитячі садочки та школи. Слідчий комітет Росії вже відкрив кримінальну справу за статтею «Порушення вимог промислової безпеки на виробництві». От тільки невідомо, кого ж притягнути до відповідальності. На заводі «Кристал» усунули керівництво ще у квітні. І також через проблеми з технікою безпеки.